Перевершити професію, тому що ніяких змін на змін не в місті не відбувається. Я була призначена на посаду після звільнення Костянтинівської від сепаратистські налаштованих бойовиків, і ініціатором мого призначення була проукраїнська громада міста. Вони очікували від мене те, що я зможу поборотися з негативними явищами в освіті, які спостерігалися останніми часами. Але всі мої спроби наштовхуються на повний бойкот з боку місцевого керівництва. Ну, по-перше, це проблема українізації. В цьому році тенденція на зменшення дітей, що навчаються українською мовою, вона зберіглася в нашому місті. І всі мої спроби, мої пропозиції по переатестації директорів, по проведенню конкурсу на посади директорів, вони повністю проігноровані. Проігноруються мої пропозиції з приводу створення моніторингової комісії в системі освіти, яка розробила проекти оптимізації шкільної мережі, тому що хронічно не вистачає фінансування. Ці проблеми також не вирішуються. Ну і останнє, це під час мого призначення я всім сказала, що віднині в системі освіти все буде прозоро і все буде справедливо. І коли я намагалася змінити деякі схеми, які існували у нас в системі харчування в будівельному плані, то вони повністю наштовхнулися на непорозуміння з боку міського керівництва, тому що вони також задіяні в цих схемах. І сьогодні мене безпосередньо намагаються усунути. Є погрози, що якщо я не напишу заяву про звільнення, то на мене заведуть кримінальне провадження. І тому у мене єдиний шанс звернутися для того, щоб ви звернули на проблему освіти Костянтинівку увагу і не допустили того, щоб до влади повернулися.